Ну що, Ванюк, Маша трошки перебила мене. В тебе є страх дорослого життя? Ну, ти боїшся стати дорослим? Є таке? Ти думаєш про це? Ну, як ти от відчуваєш? Іноді ж... я не боюся, але не хочу. Не хоч, тобі подобається зараз в твоєму віці? Да? А чого не хочеш? Тому що менше залишилось жити. О!